Математично завантажено, що я не можу, зараз це не розділюється, це нормально. Я немає що додати. От той 23, у вас монітори так гроші, у вас довго, а от ви троє, хтось ще може поставити трошки комфортнішим умовам. Тому це взагалі можливо буде так. Комфортніше, хочете, щоб ви його там нічого немає зробити. Але просто пропонують, бо теж хороший відповідний монітор. Якщо я не знаю, то добре. Спочатку, будь ласка, мені підготуйте ваші документи. Якщо є стосунок дія, то можна також відкрити ваші документи стосунок дія. Ви повинні бути Даніло Віктор Андрійович. Так. Ваше номер відбуде? Дякую. Так. Будина Марія Сергіївна. Давайте будемо авторизовуватися в системі, я вже добре була надала, а потім коли ми їх запрашували, то наскільки я ще не готували на сесії, їх додатково.
немає, де а ви тут зараз бачите, зараз система була. Ну, не різниця, ви звідти. Це чудово. Ви їсти назад, їсти ваш? Так. Зараз чорна кнопка авторизувати. Всі починаємо маніпуляцію, зараз чорна кнопка. Авторизувати через невідповідь. Не буває правильно на свій. Так, тут оберіть його на своєму бізнесу. Так, нажимаєте так. Тепер тут вибираєте цей 6, якщо не помиляюсь. Так. Ні, цей 6, скоріше за все, так. Відкрити. Так, вийшов усі, тут пароль. Вийшли тут пароль, там дуже 200. І набираєте англійську літеру ваш пароль. Цифри чи літери вирізати, так? Ви чи не хочете? Ми бачите, є. Потім набираємо пароль на свій. Обрати його на своєму студієві. В принципі, я бачила, що можна далі продовжити. Співала вашу персональні дані з вами. Все, тоді галочка буде продовжити і продовжити. Там тут P6, якщо не помиляюсь, на всіх. І пароль сюди вводити, тільки не забудьте поміняти розкладку на англійську. P6, так, перший файл. І не цей перший файл. Пароль тут, ні, пароль тут розкладка, перейдіть на англійську, не закришувати, а тому не пишете. Продовжити, так, також. Мало літання не нажимай далі. Так, галочка тут, даю згоду і продовжити. А можна зробити? Це співпало. Це співпало, так. Не той, так? Значить, тоді зробили інший файл. Тоді включаєте оце один. Ні, треба файл іншої системи. Ви маєте розширення зал. Тому нажимаєте знову завантажити інший файл. Ні, 6 має бути. Тоді це перший. Ну так. Ні. Умову українська, а можливо можливо зробити трансформацію англійській. Туди ви не запрошували. Так. Тому що вас не пускає. Так, можете відповідно. Може бути тільки заводу, поки нас не зробили система. Продовжуйте написати. По ідеї, він не завод. Тому зауваження, що нам може бути завод. Так, що вчасно читати, можемо шукати переглянути відповідь, і куди це не входить, якщо хтось має абсолютно, будь ласка, шукайте. Так, переглянути відповідь. Так, переглянути відповідь. Натискайте, хто вже пішов. На воду тут треба нажати, так? О, бачите, секунду, у вас все нормально, так? Бачите? Так, чудово. Ви є воду, продовжуйте. Продовжуємо, так? І ви продовжите, і буде обрати кнопку переглянути відповідь. Так, рахую вас на суму, для вас може бути. Переглянути відповідь, а ви натискаєте культура мови, письмо зачитання. Перше, що стоїть на слово, культура мови, письмо зачитання. Ви натискаєте переглянути відповідь. Як? Може, культура мови, письмо зачитання. Це ж відповідь. Це не нормально, це не було добре на сьогодні. Вже новому відповідь. Культура мови натискаєте. Культура мови може читати, написати, перше читання. Оскільки з'явилася така густенька табличка «Відповідь культура мови підходить читання», і внизу є сразу, що розпочати оплачувати сучасну пісню. Коли ми на неї натискаємо, починається відповідь 20 хвилин часу на наші тексти. Зараз хочу увагу. 20 хвилин часу відводиться вам на виконання 25 завдань. Завдання різні за обсягом часу, які вимагають на їх виконання, тому відповідно є розраховувати правила, ваш час постійно буде легше на правому путі екрану, буде бачити, скільки вам хвилин залишається до виконання тесту. Під кожним тестовим завданням є кнопка «Зберегти відповідь». Чорна вам є важко помітити, обов'язково її натискайте. Тому що ви натиснули кнопку «Зберегти відповіді» для вашого режиму трансформування сертифікату. Всі тести розміщені на одній сторінці тут же в новій
вашій сторінці, підходите до кінця сторінки, 19 завдання, там де треба клавіатури, відео увагу. Клавіатури треба буде вводити літери і пропущені слова. На сміяві, на межі цього можливо до слова обрати, правильно, на вашу думку, тут потрібно буде без клавіатури, англійська клавіатура? Ні, українська. Тому одразу можна собі перейти на українську, тому що буде єдине завдання, де ви будете робити слові пропущені літери. І зверніть увагу, що не було випадково великої літери. Тобто там ви намагаєтеся слово, що тепер ви більше власне знали, нам звичайно стало великою. Тобто має не відбутися серед кнопочка, там не працює. Перша має бути зараз. Перша, початка протекула. Перша цифра. Перша працює, це друга була наша працювання. Два окремі завдання, там йде до кінця сторінки, буде кнопка вперед, буде два окремі завдання. 20-24 і 25-29. Ці завдання трошки об'єднані, бо всі на них вже 5 хвилин часу. Треба буде прочитати текст, дати на нього відповідь, стверджування, правда чи неправда, стосовно першої саме тези, яка висвітлювалася безпосередньо у тесту завдання. Тут, виходить, там, де працювати порядок, тут все повністю слово являється... Ні, від одного пропущено літеру. Одну літеру слові, не більше. Ці завдання максимально висвітлюють 44 бали, для формування сертифікату типу С1 або С2, береться від вашого тестового результату 70%. Тобто зробила тесту на 100% все правильно, то вже маєте 70 задів на формування вашого сертифікату. Коли ви дійдете до 29 питання, біля визначеного кнопки «Завершити іспит», ви її натискаєте і завершуєте тестову частину іспиту. Далі переходимо на запис монологу. На це дається окремо 10 хвилин. Тобто не спішіть робити тести, не економте час ні до до тесту, до монологу ні. Практика це не працює, окремо на запис монологу дається 10 хвилин. Що буде ці 10 хвилин? Так само ви натискаєте, коли кнопка, і ви вже буде іспит монолог, так само буде жовта кнопка розпочати обмежений часом іспит, почнете 10 хвилин і там ви побачите, які дві теми вам пропонуються на обговорення і на розповідь. Вибір тем, технічно здійснюється тільки тоді, коли ви говорите під час запису, це в такому типу, наприклад, добрий день, шановні екзаменатори, чи шановна комісія, мій монолог надо до себе. Ви його просто проголосили, і далі ви маєте 10-15 речень, від 10 до 15 сказати відповідності до вашого тему монологу. По часу обмежень немає. Хтось слухає 5 хвилин, хтось 2-3 хвилини. Кому як хочете поговорити з екзаменатором. Головне, з відповідності до вашої теми має бути 10-15 речень. Дві технічних умови. Ви повинні дивитися камеру виключно постійно, тобто майже 90% часу маєте дивитися прямо. Якщо навіть ви на листочку стручку можете собі там прочитати кілька тест, але ви ці тести маєте не постійно, отак от голова може допустити, що ви читаєте. Ви маєте спілкуватися з екзаменатором, дивитися прямо в вашу камеру. Ви пам'ятали? Прямо в камеру дивитися. І розказуємо, ви дословали те, що ви там написали. Тут технічно, де ви можете взяти такий червоний напис на екрані, важно чути говорити голосніше. Не звертайте увагу, говорити в тому самому сенсі. Якщо хочете, можете чуть додати звуку власного, якщо хочете. Але повірте, потім оці монологи переслуховуємо, і як правило чути, достатньо, щоб екзаменатор було оцінити ваш іспит, поставити оцінку, максимально 18 балів, але за формування сертифікату, як ваш іспитний монолог, береться частинка 30%. І з голосування на лямку, який у вас буде, відповідно буде давати вам сертифікат. Або це один, або це два. Сам сертифікат тут же буде в вашому особистому кабінеті, бо так само вас орієнтується в тому, що на роботі, як ми це робили зараз, там ви бачите зверху іспит, і друга вкладка мої іспитування. І отак далі буде і ваш сертифікат, але при нього комісія має винести рішення впродовж 15 календарних днів. Тобто сьогодні рівно 15, по ідеї, до кінця року в вашому особистому кабінеті з'явиться ваш сертифікат. Самі результати іспиту ми побачимо вже сьогодні. Це ви побачите в кінці запису монологу, скільки ви зробили правильно. Монолог оцінюється екзаменаторами, 3 як мінімум, вводиться спільна оцінка і так заноситься ваш особистий кабінет. Екзаменатори оцінюють монолог від півгодини до доби. Тому можете ввечері подивитися саме ваш результат монологу, можете завтра зранку. Деколи бувало таке, що година проходить після іспиту і вже є тестовочка. Є тести, є монолог, є підсумковий результат, який вже відповідає вашому сертифікату. Запитання? Ми розпочинаємо час, який відбувається на монолог, і тільки тоді ми можемо
Скільки тобі бачите, ці 10 хвилин дадіться на підготовку та на запис. Орієнтовно можна поділити час. 4 хвилини готуєте, 3 хвилини записуєте, плюс-мінус, і ще 2 хвилини залишаєте, бо вже повний монолог, чи є звук, чи є ваше відео. І тоді вже бачите відео. Тобто на 10 хвилин подумав, що ми маємо сказати. Ми маємо за це укласти 10 хвилин. Орієнтовно, якщо що до часу, можна ділити так, 3-4 хвилини думаємо, 3 хвилини записуємо і ще перевіряємо, чи є звук. Після сесії. Спочатку записуйте сесію, потім записуйте монолог. 10 хвилин активується вже коли я думав. Так, коли ви нажмете така фраза, як вам зараз будемо розпочати, така сама фраза буде на частину монологу. Так, коли ви підготовку фразу нажмете, ви підключаєте, ви це так 10 хвилин монологу. А зараз, якщо ви ще не маєте питань, будь ласка, записайте підготовку знову розпочати обмежено початку дії, і йде ваші все готово, це підключено, ви тільки з'являєте і відкладуєте. Що тут можна написати? Так, так. Добре, ось ваш будиночок, ви бачите. І головне, як добре буде відео. Від неї буде навіть написано відповідь на відео. А чи це не може бути? Зараз це включиться. Ні, должно бути. Натисніть ще раз. Ні, просто ось ця. Не далеко, ось ця ліва кнопка. Вот ваш будинок. Вот 19 годин секунд. Нижче опустіться періоді, періоді там путі. Вот ваші завдання, і от кнопка, яку маєте під кожним завданням буде написати. А коли я натискаю ці відповідь, я не замовив, бачу, на дійсно. Ага, все. Рухайтесь наступного дня. Ага, ну не те, що зараз. Ні, звісно, кажу, що тільки це не було.
тут перетягувати. Не перетягувати. А що? На основі воно стає білим, і потім класити білі прямокутники і поміняти. Ага, все, поняла. А можна тебе тут міняти? Можна пензликом натиснути, воно назад відскочить, і тоді з іншого кола так само обираєте стає білим, і туди і класуєте. Ага, все, поняла, дякую.
Тут належимо питання переда. Дякую. Вже це було не. Так, тут вперед. Там що знову? Давайте перевірити треба. Ні, не перевіряти, перевіряти, перевіряти. Це правда, правда. Так, тоді це наше рішення. Перевірити, що там ще написано. Ну, треба назад, ви вже робите вперед, перейдіть назад, позадіть назад. Ми ж до назад, або тут можна написати кнопку назад. Ні, може не розумієш. Можна прийти. Ну, секунду, дайте вам пересунути, ви більше розумієте, ніж не може робити. Що там у нас не? Переглянути. Кілька може бути. Перевіряйте це, де ж там здається, не я. Може, завдання було збережено відповідь. На всякий випадок, я скажу, що було збережено останнє завдання. На цей день так відповідь. Так. Тепер у нас збережено. Там є відповідь на дійсно, так, а там не було. Можливо, останнє не було збережено. Тоді залишиться не збережено, залишиться відповідь. Так. Якщо ви написали по пункту, то є. То ж ви ж перевірили. Давайте 9 останніх тестів, більше там не буде питання. Там залишиться відповідь, що воно було. Ну, тут є люди, було запитання. І знову чорне. Тепер там до очку. Так, як будете готові вже до запуску мову, то скажете, спочатку там до центру дає. Це ми розвернули один або два. Завтра кажуть, що ніякий вибір, що це не здійснюється, просто проголосити її через аудіозапис. Моя тема така. Правда, ми правильно зробили? Відповідно, це ось тут наш іспит. Просто візьміть, що вона вже була включена. Ви будете мотивувати, що вона була. Камера є, ви бачите, як ви це. Вона ви маєте сидіти і дивитися прямо в камеру. Щоб не читати, то вже не читати. Це написано рекомендація, як ви маєте сидіти, не читати те, що вам розповідав на університеті. Ось почитаємо, перша або друга. Відповідно до цього маєте сидіти 15 речень. Вот, 15-20 речень, бачите? Вона не розповідає. Вибирайте собі культуру і якщо треба, то плати зробити. Можете, ні, я можу продовжувати. Так, я можу показати, що я сторінку, тому що кожне питання, щоб було просто відповідь на цьому. Отут на цей випадок не берете, ви бачите, немає.
чорним так залишити. А що тут далі? Коли нажимаєте вже розпочати, вже буде оце А що тут далі? Правда, не правда, я вже пишу. все, залишити. І чорну кнопку там залишити. Слово «іспит» ви натискаєте. І зрозуміло. Ось коли вже тут нажмете, а буде всередині, відкриється сторіночка, там будуть дві теми на вибір, які ви маєте зробити відповідний монолог. 15-20 читання. Коли хочете, тому що вже перейдете. На цей від'єднаний, не те, що можна з'являти, що буде тут відбиває просто дивитися. Це візуально. Для того, щоб мені розпочати монолог, що мені треба зробити? Як будете вже сформували питання, що ви говорите, ви будете вмикаємо камеру. Зараз вона включиться. І ви запам'ятовуєте приблизно ваше положення, як ви маєте сидіти, щоб ви дивилися прямо в камеру. Бачите? Ваші очі мають бути отак ось. Ну, це те, що вам голові так виходить. Ось так ось на. Отак ви маєте сидіти. Потім бігаєте на монітор, ви будете записувати, там буде кнопка під монітором. Мова є важливим елементом для всіх українців, і завжди співгрупування між людьми, громадянами. Тому вона є дуже важлива. Важлива, тому що за допомогою мовлення ми передаємо насамперед свої звичаї, які набувалися протягом багатьох століть минулого. І тому завдяки мовлення, якщо ми знаємо українську мову, то ми можемо вивчати і інші мови, які дадуть нам змогу подорожувати, спілкуватися з іноземцями та вивчати їхню культуру та мову. Та освоювати
себе і розвиватися в різні сторони. Також мова, наша українська мова має велике значення в різних сферах, та галузях праці та співпраці міжнародної. Я добре тебе чую. А що мені зробити? Просто завершити їх? Так. А що я записала? Що буде це за динамічно, то це взагалі скільки змінить? Так, завершити, що я там завершити. Добре, що я не про там, що не знімаєте на собі, що і на дивні на то, це буде через інформацію. Отже, заходить на дивні, буде через А я знаю, наскільки я прийшла, тут ця кнопка пробіжу, але раніше не багато. Знаєте, друга кнопка, і потрібно пробіжу. Що записується? Прогрес програма.
високі, я завжди перевіряю, чи ці відповіді є. Тут характерно досі є. 10, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 19, 20, 24, 25, 28 є відповіді, але просто не дуже багато ставиться. Але хто його знає, може робити класну цілість монолог. І я скажу, сертифікат вас приїде, просто буде не все один, а V2 буде рівень. Сертифікат розвернув один мільйон, що ви кабінет, це буде не той рівень, чи можливо треба не робити. Флешку вже робити, так. Хто, будь ласка, хто заходить флешками, будь ласка, заберіть флешки, щоб не подивувалося. Чи вже ви доказуєте? Хорошо. Вот бачите, які потерявшого папера. Ви пишете, що треба не бувало, дивіться, такі на сесії, ви повинні можливо на сесії. 80%. Я ж сказала, що нічого страшного, якщо ви навіть хотіли зробити це слово, то якщо ви не знаєте, ось треба зробити, ви говорили. Я просто старшому сесії, включати 5 завдань, це поставлю, що було завдання, я цю пропуску не знала, просто всі переглядали, я думаю, що це буде так. Треба виставити, можливо. Звичайно, те, що я рахувала, у вас все було правильно розв'язане все. 50% бачите зараз. Треба за монологу брати, тільки 14% за монолог. В принципі, ваші шанси на сертифікацію один день. А ви скільки хоча б речі свого не зробили? Ви чуть-чуть сказали? ну чуть-чуть сказала, можна точно сказати. Ну це таке вже все. Я думаю, що ви ще до цього один десятки по-любому. Ви дуже вчитеся. У вас майже знає розмову монолог. Вот, до речі, а що ви кажете, що ви теж не обманюєте мене? У вас є питання 20-24, а 29. Так воно нижче знаходилося, на дітей сторінку. Я його не пишу. У вас визначено часу, ви неправильно розрахували свій час, ви на другу сторінку, поперед ви натиснули, і наше цього завдання, тому Ні, я не натиснула, тільки що просто скажи, я пізно натиснула. я для того проводжу інструктаж. І до того я казала, і кнопка вперед, яка переводить вас на другу сторінку. Тому вас якраз було все більш-менш. Я скажу, що треба, себе недооцінили в ваших тестах. У вас шанси на це один ще є, тому що якщо ви монологу хоча б за 10 речень сказали, а я так крайне почула, що ви сказали, то шанси є на нормальному. Шанси є. Заходите в межах флешки зараз. Ні, зараз не закриє, просто в межах години, деколи екзаменатори оцінюють, а деколи оцінюють в межах півдня. Тому так само переводиться флешкою в кінці дня, а в телефоні. Можна в телефоні так само. Ви в телефоні флешку не поставите, тільки через приватбанк або через банк, або через дію. Будь-що. Так можна зробити так само. І ви зайдете, і подивитися, що буде 3 стовпчика. Другий стовпчик буде за монолог, і третій підсумково вже буде освітла за грошей. Зараз там вільно на друг, ні, бачите, немає такого стовпчика. Немає. Якщо на це 2, то дивіться, це не смішно не було. Якщо монолог, вони дослідяться високі, то хоча б 17, 17, 16, то поставити високий за монолог. Ви можете на це 2 презентувати дослідні. Шанси дуже хороші. Це саме речі? Так, бачите, це 90 перед 100. Це 1,70, 1,79. Так, просто ви не знаєш, що далі. Просто виходимо на вашу виробництво. Буде зараз. А що ви давайте по вашому наші перші тут заходили з нашої аудиторії, може вже і бачите, що вони там будуть відключити. Це не знаю, як ви пропонуєте просто Хмельницького, це йде електронно, але сподіватися через телефон, наприклад, на цей який Презентація завгодно, на телефоні дуже не ставили, телефоні видати приватні інформації. Ну, що це що? Там прикріпіть, я вам завтра побачу, завтра треба, що побачити.
Так, так.